У 2020 году на Беларусь пришла беда. Шмат белорусов вымушены были съехать з радзімы, з краіны, з'ехаць, збегчы. Шмат лёсаў было паломана. Таксама былі і забітыя, і загіблыя людзі за вольную Беларусь. Гэты фільм пра людзей, якія ратуюць такіх беларусаў у такой краіне, як Украіна. Гэта фільм пра антыкрызісны цэнтр. Алекса, сёння шмат людзей в Беларусі ведаюць, хто такая Хелен Мінская. А як вы пазнаёміліся з ёю? Ну, це було ще за рік десь до подій 9-10. Вона просто війшла в нашу компанію, скажімо так, нашу команду. Виростили з неї блогера, можна так сказати. Це пан Василь виростив. Хелен Мінська – особистість, яку не можна було не помітити. І колись, якось, мабуть, більше 1,5 року назад, вівши стрім, я її побачив в себе в чаті. Дописи, активна позиція, я зразу зрозумів, що це людина дієва. І як виявилось потім, так воно і вийшло. Якось невдовзі ми списалися і записали певного ролика. Це якраз була глибока осінь 19-го, ні, це 20-й, мабуть, був вже рік, чи ні? 19-го, так. Коли виходили у Менську ваші друзі, побратими, однопартійці, Хелен. Наскільки я пам'ятаю, Хелен представляла тоді народну громаду. І так, здається, вона і далі підтримує з народною громадою тісні зв'язки. То був період, коли треба було щось робити. Хелен робила виходи свої на пляцовки ваші у Менську. І я зробив десь тоді 3-4 стріми на підтримку Білорусі. Все це є на моєму каналі. А потім Хелен стала влог свій вести. І це круто. Якогось вечора на каналі дружньому «Наша Україна-Русь» я, як завжди, з задоволенням зайшов відвідати черговий стрім і побачив, що пан Василь зібрав чудових друзів, які розмовляють білоруською мовою. Це була гарна дівчинка і чудовий чоловік з бородкою. Це був хлопець, був Валентин Троцький, а дівчинку звали Хелен Мінська. І мене зацікавила ця дівчина, і я свого часу вже рекомендував нашим друзям запросити її на українсько-білоруські посиденьки. Вивозили її, тому що вже на той момент за нею слідкували і їй загрожувала небезпека. Вирішили разом з нашими друзями в Білорусі, що їй буде безпечніше, по-перше, в Україні, по-друге, вона буде більш ефективна. Що багато друзів казали: Хелен, ти в небезпеці. Насправді, якби тільки Хелен одна сама собою ризикувала, це була б картина зовсім інша, а у неї 2 діток. І я так думаю, що вона сама десь, можливо, відчула, адже вона переховувалася на різних квартирах в свій час. І це було небезпечно, 2 дітей. Ну, матуся залишилась, звичайно, у Менську, це все зрозуміло. Пані Хелен радилася, що робити їй в цій ситуації. І я пам'ятаю той вечір, де у нас був приватний дзвінок по одному із меседжерів. І я їй сказав, що Хелен, ти будеш корисніша для своєї батьківщини, коли ти будеш на свободі, навіть це буде в Україні. І я їй один із тих, хто рекомендував покинути тимчасово Білорусь. З чого починається історія створення антикризисного центру, який зараз відомий як вартувальний центр? Ну, напевно, починається з того моменту, як ми Хелен вивезли. Заставили виїхати з Білорусі і допомагати почали їй. А один з перших, хто їй руку допомоги надав Києві, це був я. Вона приїхала, я її зустрів. Перший дах, ночівля і так далі. Ну і не тільки я маю на увазі, як це відбулося. А потім на Майдані Ігора зустріли, який до нас звернувся, що йому потрібна допомога. От з цього і почалося все.
Ну, коли почали допомагати без ініціативи, без нічого, спочатку, да? Потім вирішили, що краще, щоб це була вже організація, яка зможе централізовано, по-перше, надавати допомогу, по-друге, екстрено, да? Тому що свої гроші вже на той момент ми нашою командою допомагали блогерською. А потім вирішили, що потрібно залучати гроші наших, скажімо так, підписників і просто знайомих. Для цього потрібно показувати нашу діяльність, офіційну діяльність. І зареєструвати організацію зібралися. Це було, по-моєму, це було в вересні, якщо не помиляюсь. До нас звертаються люди, їх нам можуть спирати, вони можуть нас самостійно знести. У нас є форма, її заповнюють абсолютно всі люди, які до нас звертаються, і вона необхідна для того, щоб ми нікого не загубили. І потім відбувається верифікація для того, щоб ми могли розуміти, яку допомогу ми можемо надати. Вона неодноразова, вона діє на постійній основі, тобто це та допомога, від якої чоловік зазвичай відмовляється самостійно, коли вона йому вже не потрібна. І далі ми вже звертаємося до діаспори, які нам допомагають. Це французька діаспора, ірландська діаспора, канадська діаспора. А як вам пощастило познайомитися з гэтымі діаспорами? Ну, наші знайомі, яким потрібна була допомога в Білорусі, познайомили нас з канадською діаспорою, хоча виявилося знову ж таки, що ми знайомі з деякими з них, тому що це були підписники Хелен. Вони, в принципі, знали про нашу діяльність і про стріми, і про все таке інше. Вони дивилися і вони вже нас звели з іншими діаспорами. Допомогли додатися, по-моєму, якщо я не помиляюсь, так було. Допомогли додатися в БЗ, Білорусозамежжя, і там вже почали налагоджувати, скажімо так, стосунки з усіма. Ну, мене там немає, звісно, але тим не менш цим займалися Хелен всі. Ми зверталися до всіх діаспор. Я приватно рухалася в усі суполки білоруські. Коли я приїхала в Україну, я шукала некі ініціативи, організації, які займаються іменно біженцями, наприклад, такими як я. І у жнівні місяці ми вирішили, що буде існувати проєкт антикризисного центру «Білоруський дом», ровно з-за того, що альтернативи цьому проєкту у той час в Україні не існували. Тобто ми фактично перші, хто започаткував проєкт допомоги, і ми почали розповсюджувати інформацію про нас, тобто ми виходили до діаспор не з метою фінансування взяти, тільки розповсюдити інформацію, що ми надаємо допомогу, тому що у той час перша хвиля біженців, у кастричнику друга хвиля біженців, і люди мало ведали про нас, нам необхідна була ось ця термінова інформаційна підтримка. І я почала бомбити усі суполки, які можливо. І так я трапила у чат Білорусозамежжя, де мене привітали вельми добре, спитали, які проблеми є в Україні. Ми вийшли у Zoom-конференції, де я змогла вже розповісти більш докладно, яка ситуація відбувається. Так само зі мною у той час був співзасновник цього проєкту Олекса. І сусвітні діаспори вони зрозуміли, що в Україні біда, допомоги амаль не існує. І почалися розмови такі поміж нами і іншими діаспорами, які надають допомогу, яким чином вони можуть нам цю допомогу надавати. І, щиро кажучи, так, ми до Нового року вийшли з 3 діаспорами, це французька, ірландська, канадська, які вже стабільно, завсюди нам допомагають. Літерально зараз я поклала телефон, я запросила французька діаспора допомогу, тому що у нас хвиля біженців, сьогодні 6 запитів, і
Вядома, што ў хуткім часе часціна людзей паедзе ў хостел, хутчэй за ўсё. Часціна, напэўна, неабходна будзе надаць нейкую юрыдычную дапамогу. Зараз гэта ўсё будзе выясняцца, пакуль людзі запоўніваюць формы, якія мы скідваем. Ужо па форме мы будзем арыентавацца, што іменно ў запытах мы можам папрасіць у дыяспарах, і далей ўжо будзе верыфікацыя праз мяне, праз Олексу, 2 этапы, дзе мы павінны для сябе вызначыць, што гэтаму чалавеку дзейсна неабходная дапамога, і ён не з'яўляецца злачынцам, якой проста прыйшоў, скажем так, нажыцца на тех махчимостях, які мы. Я когда приехал в Украину, то есть у меня вообще, в принципе, была плачевная ситуация, я не знал, куда мне идти, кому, то есть, вот, потом мне просто, ну, там, друзья скинули вот контакты антикризисного центра, я связался, то есть, действительно мне помогли, то есть, с жильем, мне помогли с едой, мне помогли, как бы, с вещами, вот, как бы, ну, то есть, про антикризисный центр, Белорусский дом, я могу сказать только хорошее, то есть. Вот, что люди реально помогают, как бы, ну, то есть люди делают очень большую работу, вот, и, ну, то есть спасибо им вообще огромное вот за то, что просто я, ну, не живу на вокзале. Ці цяжка вам было атрымаць давер у людзей, амаль незнаёмых з іншых краін? Ну, в принципі, нормально так часу зайняло, щоб додатися в білі списки, тому що у нас самих не було великої кількості часу на те, щоб заповнювати всі ці документи, т.д. Тому процедура розтягнулася, по-моєму, на 2 місяці, якщо не помиляюсь. Десь так. Ну і за того, що ми через себе тільки пропускали гроші, ми не брали, не збирали на своїх рахунках гроші, в принципі, це викликало певну довіру. Тим паче, що ми доволі такі детальні звіти робили, яких не робив ніхто на той момент. Ну і зараз, по-моєму, тільки декілька організацій робить звіти. В основному це звітність, яка подається для держави, вони її потім просто показують на загал. Ну, тобто ніхто не звітує. У нас така практика повелася ще 1,5 роки тому, вже не 1,5 роки тому, вже це 2 роки тому, коли ми започаткували, не ми започаткували, там, пане Василі започаткували проект допомоги сім'ям загиблих і Фархад. Ми, оскільки приймали участь, ми постійно робили звіти за кожен місяць. Ну, цю схему використали, і вона доволі таки гарно заходить. У нас був опит з українським проєктом. На сьогодні антикризисний центр «Белорусский дом» – це абсолютно біла організація, називається «Біла ініціатива» у Сусветнай суполкі. Гэта арганізацыі, якія працуюць з празорай фінансавай адказнасцю, і яны выконваюць поўнасцю усе тыя замовленасці, якія яны рабілі. Напрыклад, калі мы кажам, што мы надаем магчымасць сплаціць жытло, мы гэта выконваем. Калі мы надаем магчымасць атрымліваць харчаванне, мы гэта выконваем. Калі мы забавязаныя забяспечыць вопраткай, абуткам, рэчамі неабходнымі для гігіенічнымі сродкамі, мабыць, ручнікамі нейкімі, мы гэта выконваем. То есть ёсць спіс пунктаў, дзе мы падпісаліся пад забавязанні, і мы гэтыя забавязанні не парушаем. Але гэта быў доўгі шлях. Мы ўзялі базу украінскага праекту, дзе у нас не існуе, скажем так, нейкага рахунку, на які мы акумулюем сродкі і перанакіроўваем па запытах, як нам хочацца. То бок мы не кажам, што вось гэтаму кейсу, умоўна кажучы, неабходна больш, а гэтаму менш. У нас такога не існуе. Мы выключылі вось гэтую функцію, дзе мы акумулюем сродкі, і яны, па-першае, завісаюць, яны не працуюць, то бок не так тэрмінова надаецца дапамога. Мы вырашылі, што мы будзем рабіць кейсы па кожнаму асобнаму выпадку, пісаць характарыстыку, і ўжо крапкава дыяспары будуць надаваць дапамогу. То бок мы выключалі транзіт грошаў праз нас, і яны заўсёды ведалі дакладна, каму яны дапамагаюць, таму што мы надавалі, калі чалавек пагаджаецца, мы надаем нікнейм
у Telegram, і людзі, які надаюць дапамогу, яны могуць непасрэдна звязацца з гэтым чалавекам і удакладніць інфармацыю, ці атрымаў ён дапамогу, ці якасная гэта дапамога, мабыць, яшчэ нешта неабходна. І такім чынам антыкрызавы цэнтр «Беларускі дом» гэта была вось такая пляцоўка, якая займалася зборам інфармацыі і шукала, умоўна кажучы, спонсара і чалавека, якому неабходна дапамога. І калі мы паказалі пра свае справаздачы, штомесячна мы рабілі справаздачы, колькі людзей у нас ёсць, колькі дапамогі мы атрымалі, куды мы яе накіравалі, мы заўсёды просім рабіць відэазвароты, таму што гэта фідбэк такой ад людзей. І вось праз гэтую празорую працу з'явіўся крэдыт даверу. Спачатку у адной дыяспоры французскай яны абралі нас для партнёрскай праграмы сваёй, то бок мы з імі пачалі супрацоўнічаць вельмі плотна. Яны ж надавалі нам вопратку, яны ж надавалі нам падарункі да Новага года, 65 чалавек, вось наш такі самы вялікі навагодні кіс, можна сказаць. Усе дзеткі, якія знаходзіліся ва ўкраіне, дарослыя, каму неабходна было таксама трошкі падняць настрой. То бок французская дыяспора зрабіла ўсё магчымае, каб нас падтрымаць, і вось крок за крокам, паказваючы празорасць нашай працы, пачалі далучацца іншыя ініцыятывы. І на сёння мы стабільна працуем, у нас ёсць ужо такой маленькі бюджэт, мы ведаем, колькі грошай нам неабходна у тым месяцы, у наступным месяцы, прыблізна можам арыентавацца, і на сённяшні дзень адказу ад пэўных, напэўна, лекаў, дапамогі. Вот зараз прыватна мы надаем таксама дапамогу ў Беларусь. Мы ад дыаспор не атрымліваем, то бок усе кейсы, якія ў нас ёсць, яны статистично на 100% зачиняются. На момент, когда мы выехали из Беларуси, у нас даже не было забронировано никакого жилья в Киеве. Мы связались с Алексой и Хелен. Они помогли нам, разместили нас в хостеле, где мы абсолютно бесплатно 3 недели проживали, пока ожидали готовности своих документов. Так как мы попали на праздники новогодние, даже для нас были высланы ими антикризисным центром подарки новогодние для меня и сына, что было безумно приятно. В общем, живе Беларусь. Очень-очень приятно, что такие люди есть. Спасибо, антикризисный центр. Живе Беларусь. Але ж гэта немалыя грошы, і за іх трэба яксьці адказваць. Гэта ж вельмі такая складаная справа. В принципі, так, кожен місяць. Єдине, що зараз раз в 2 місяці будемо, тому що менше стало діяльності, більше роботи, менше діяльності, яку потрібно показувати. Ми робимо повну розшифровку по наших приватних картках, по наших юридичних рахунках. Ми робимо відеозвороти до кожної транзакції, яка у нас відбувається. Це пошта, це поїздки, ми включаємо наші адміністративні розходи. Там мы можем закупать харчевание для людей самостойно. И до кожной операции мы прикладаем чек, где бачить, хто з'являвся, хто надавав допомогу, хто сплачував гэты зобов'язання. Тобто до кожної операції у нас є свой чек приватный, и уже по спису яны могут переверить кожную транзакцию. Картки отчиняются полностью, то бок мы не скрываем, колькі я атрымала приватно на свою картку, потому что до гэтага часу, пакуль не існавала рахунка, мы вымушаны были карыстацца приватными картками. И мне не соромно, мне няма што хаваць, і вось сальда пачатковае і сальда на конец месяца яны могуць параўнаць і пацвердзіць, што ніякая капейка нам у кішэні не упала. Калі мне была патрэбна дапамога з пералётам, яны скаардынавалі мяне, падказалі, куды трэба звяртацца, і пасля гэтага я атрымаў жытло і харчаванне, за што я вельмі ўдзячны антыкрызіснаму цэнтру. Вы зараз вельмі добра вядомыя ў Беларусі. Да вас звяртаюцца людзі, якіх вы ніколі не бачылі, не чулі, не ведалі. Вам людзі пішуць сос, і вы адразу павінны штосьці адказаць. Як увогуле гэта атрымліваецца? Ми ж не просто так взяли і кожному допомогли. Спочатку люди проходять перевірку. Якраз це також важливий момент.
Тому що до цього могли, ну нібито могли отримувати допомогу всі підряд. Після того, як з'явилися вже цікаві деякі ситуації, не дуже чесні люди почали з'являтися, які намагалися скористатися допомогою, яка надавалася. Після цього ми ввели систему перевірки. І документально спочатку повинні підтвердити, і, скажімо так, наявними доказами, фото, відео, там, що вони приймали участь у протестах, тому що ми надаємо допомогу тільки тим, хто постраждав від режиму із-за того, що вони боролися проти нього. Тобто немає підтверджень, допомога не може бути надана. Ну, ми спробуємо одразу надати допомогу, зв'язатися з людьми, але необхідно розуміти, що некоторі операції вони займають певний час. Ну ось я ведаю, що ви навіть допомагаєте людям з'їхати з країни, контролюєте їх переїзд, зустрічаєте їх з аеропорта, зустрічаєте на кордоні, розміщаєте в хостелі. У гэтым пытанні, наприклад, калі сустрэць неабходна чалавека, мы до конца не ўпэўнены, што мы зачынім гэтую аперацыю, таму што бываюць такія выпадкі, што у нас фізічна няма валанцёраў, ніхто не можа сустрэць па тым або іншым пытанням. То бок, ну, але нават калі мы не можам надаць такую дапамогу, мы заўсёды каардынуем, то бок, што чалавек можа зрабіць для того, каб, напрыклад, у той же хостел прыехаць, мы скідваем мапу, надаем транспарт, якім ён можа дабрацца. У нас толькі адзін выпадак за усю практыку, калі чалавек уначы прыехаў і ён за прыватныя кошты ўзяў таксі і паехаў у хостел, і мы не закрывалі гэтыя расходы, таму што яму надавалася доўгатэрміновае жытло, харчаванне, то бок, фактычна гэтыя расходы яны былі зачыненыя за кошт дыяспор, таму тут не долучали. А решта, ну вось зараз у меня висит 6 запытов, их необходимо будет увечері терминово обробиться, звониться с людьми. Всем привет, я в Киеве. Хочу передать большое, огромное спасибо всем тем, кто помогал. Без вас я бы здесь не был. Спасибо большое, что отбили меня. Вот. Вы самые лучшие соседи. Очень приятно, что такие люди окружают, и такие люди всегда готовы помочь в трудную минуту. Вот. Спасибо большое. Але ж запити у вас ідуть 7/24, ви працюєте круглосуточно. Так, абсолютно без обеда, без нічого. Ну, в принципі, можна і так сказати, да. Запитів дуже багато, але останні там місяці, знову ж таки, з'явилося багато людей, які вже, як виявилося пізніше, в Україні знаходилися вже певний термін, скористалися іншими ініціативами, вирішили скористатися нашою. Скільки людей в вашій команді? Фактично у нас опрацьовують запити виключно 2 керівника, тому що в рамках проєкту ми беремо на себе зобов'язання, а не розповсюдження інформації. Є два керівника, всі, ну і інші люди, скажу так. Тобто інформація, яку надають нам люди, вона не надається третім особам. Навіть волонтери, коли вони збирають ту ж саму вопратку, на руках мають номер кейса і розміри вопратки. Більше нічого ми не надаємо. Ми можемо лише відзначити, ви думаєте, ці жінчині збирається, ці дитинку збирається. Решта інформації не надається. Тому на запитах на опрацовки сидять керівники виключно проєкту, а уже решта волонтеры допомагаються. Большое спасибо антикризисному центру за то, что помогли после моего прибытия в Киев, помогли добраться с аэропорта, разместиться в хостеле, помогли вещами, питанием. Огромное спасибо. Без вас я бы даже не знаю, что бы я делал. Але ж послухайте, всякі люди можуть до вас звертатися і запросити допомоги. Як ви їх перевіряєте? Кому треба допомога, а кому не треба? Перевіряється повністю все. Перевіряється бекграунд, перевіряються історії, які людина розповідає.
ми контактуємо, в принципі, з великою кількістю людей в Білорусі, які можуть підтвердити або спростувати історію. Тому обманути, скажімо так, доволі таки важко. І якщо виникають підозри, то включаються інші рівні перевірки, крім того, що хтось може перевірити інформацію на території Білорусі. Але, знову ж таки, я про це не буду розповідати, тому що можна зманіпулювати. Коли, наприклад, іде замовлення про житло, то необхідно довідатися, ці дійсно чоловіку в це житло йому необхідно. Ці не скористається його ситуацією і не витягне з діаспори гроші на свої приватні неякі речі. Тому що ми вже стикалися з ситуаціями, де насамрэч у чоловіка були кошти, але ось гэта нейкае унутранае яго состояние души, што яму неабходна вось халяву схапіць яшчэ дадаткова. Мы павінны удакладніць па ім інфармацыю поўнасцю. У нас розныя крыніцы. Мы не кіруемся выключна тымі дакументамі, якія скідваюць нам людзі. Гэта асобны выпадак. Верыфікуецца ў два этапы. Спачатку верыфікую я, потым верыфікуе мой кампаньён Алекса. Мы потым з ім выносім рашэнне, ці бярэм мы у праект чалавека, ці не бярэм. І такім чынам мы шмат злачынстваў выключылі з праекту, тому што мы разумелі, што... А былі такія? Конечно, были, и я не могу сказать, что шмат. На сегодняшний день, амаль 400 человек прошло праз проект, и у нас только 2 человека у чорном списке находятся. Чорный спис передається діаспорам, і гэтым людям допомога не надається. А чаму Хелен? Чаму менавіта яна? Хелен, тому що ми, в принципі, сябрували доволі таки довгий час. І, На якій підставі? Як ви познайомилися і коли? Ми познайомилися, я саме конкретно, по-моєму, вона просто прийшла на стрім до Василя, ми запросили її в Discord, ми в Discord так спілкувалися, щось на різні теми. Потім вона почала розповідати, в Білорусі якраз були протести проти інтеграції з Рашкою. От. Вона нам про це почала розповідати, ми так зацікавилися, більш-менш розбиратися почали вже в тих процесах, які відбуваються в Білорусі. Бачите, я хочу вам сказати, що Хелен раніше долучалася до підтримки нашого українського руху, тобто особисто я та мої друзі, або мої друзі та я, ми підтримуємо волонтерські проекти. У нас 5 проєктів. Це 2 – допомога армії і 3 – це діти героїв, які загинули на війні. І в Хелен вже був досвід, вона бачила, як роблять це інші люди. Я більше скажу, якби вона цього не бачила, я думаю, вона би сама до цього дійшла, тому що, мені здається, в неї в самій їй закладено «подай руку ближньому, другу». Тому, не дивлячись ні на що, вона би це робила. Такий енерджайзер – це такий двигун вічно рухаючий. І пані, яка надихає, яка придавала сил і енергії в різних ситуаціях, обертаючись назад. Тобто це оптиміст, це боєць, це патріот своєї батьківщини. І потім пізніше, коли передвиборча кампанія, скажімо так, стартувала, я там модерувати почав по моєму каналі. Якісь, у мене ж одна ціль, там, московитів виявити і знищити, по суті, в чатах, тому що вони шкодять. І на цій підставі, оскільки у нас схожі погляди, ми розуміємо, що в Білорусі не один тарган ворог, в Білорусі є різні вороги, і в наших спільних інтересах, в спільних інтересах наших країн, Білорусі і України, боротися з окупантом. На цій підставі ми, в принципі, почали
співпрацювати. Тому що я свого часу допомагав під час акції, допомагав організовувати стріми, коли вже з обладнанням були проблеми. І, скажімо так, в сфері, можна це назвати в сфері безпеки, в деяких моментах допомагав. Хоча мені ідеологічно не зовсім підходило партійна приналежність деяка, але в принципі це не мало на той момент значення, тому що коли Білорусь буде вільною, вже і погляди людей зміняться, і вони не будуть себе асоціювати більш з лівим крилом, як на мій погляд. Тому що поводять себе як вони поводять себе вже на даний момент як центристи або праві, умовно кажучи. Я беженец из Беларуси. Из-за репрессий по политическим мотивам мне пришлось оставить свою семью и уехать из страны. Я попросил политического убежища в Украине и сейчас нахожусь в закрытом лагере для беженцев. Условия в лагере, конечно, не совсем благоприятные, особенно питание оставляет желать лучшего. Очень благодарен антикризисному центру «Белорусский дом» за советы и предоставление правовой и психологической помощи. Эти люди делают поистине благородные дела. Спасибо. Як ввогуле ви додумалися до такої ідеї ратувати і допомагати білорусам? Ви самі приймали уділ у протестному руху? Ну, конечно. Я чоловік з Площі. Коли я трапила в Україну, тут не було альтернативи тому, що ми створили, а поскольку я була і у опозиції у Білорусі, і паралельно з цим я вела український проект допомоги. Так само вельми прозорий, тому що кожна операція, кожна транзакція, вона видається на екран, кожен може перелічити ті кошти, які поступили, які витрачені, тобто абсолютно прозора схема, тут неможливо просто приватно взяти нечто. І ось антикризисний центр був започаткований ровно за той ситуації, що коли мені необхідна була допомога, тобто я з дітками після Площі за пересліду вимушена була виїхати, і мені необхідна була допомога не виключно з українців, тому що в Україні йде війна, і я розуміла, що перекладати свої приватні проблеми на їх плечі, це, по меншій мірі не пригоже, а по великому рахунку необхідно нечто шукати своє, білоруське, хто надає таку можливість. І ось коли я приватно сутикнулася з тим, що такого не існує, а 24-го до мене вже почали звертатися люди, і Олекса усе це бачив, ми вирішили, що да, необхідно, напевно, про свої можливості, прості копійки, які в той час у нас були, я щиро дякую кожному, хто донатив, тому що, підкреслюю, перший місяць ми зібрали $400 на допомогу, це була для нас шалена сума просто. Ми зачинили шмат кейсів, ми зачинили допомогу в Білорусь. І ось так створилася ідея антикризового центру на базі того українського проєкту, який у нас був, і він існує і по сьогодні у той концепції, яку ми започаткували покупити. Я з'являюся активісткою відомої команди Миколая Статкевича, Народна громада. Мене звуть Хелен Мінська. Фейсбук Хелен Мінська. Зараз чинився TikTok, ще нову прицілку беру. І я знімала Площу десь 20-го, частину 19-го года, коли мої українські сябри пропонували мені стати блогером, підписалися на мене одночасно більше за 30 чоловік і сказали: головою, що там у вас у Білорусі. Я почала знімати це все, це було все топорно, непрофесійно, але тим не менш, інформація була вельми запотребована як з боку України, так і з боку Білорусі. І моя праця починалася з того, що я на Площі просто почала знімати. Я вже була у той час у команді Миколи Статкевича. У мене була і є, звісно, є зараз шиковна команда. Це мої свояки. Абсолютно 100% кажу, що це саме щире, що є в моєму житті. І увесь этот час ми з моїми поплічниками плечо к плечу пройшли парламентську кампанію, пройшли супротинтеграцію з Росією Площі, пройшли всю президентську кампанію і зараз моя команда веде боротьбу у тим віку в Білорусі супродиктаторського режиму Лукашенко, а ми допомагаємо зовнішньої
всіма силами, які ми можемо. Тому ось ця історія про Білорусь, вона почалася для мене не з 9 жовтня. Ви пройшли шляхом, яким зараз проходять люди, яким ви допомагаєте. А чому ви вимушені були з'їхати? Була погроза вам чи дітям? Я не хотела бы зараз прикрываться ими, потому что в этой истории я же мать. Яна вимушає, я не вимушаю, яна не дискредитує не тільки активістів, але й звичайного чоловіка, коли ніхто виїжджає за межу з дітьми, завжди каже, дітьми прикривається. Я щиро скажу, тут я для себе оцінила одну цікаву річ. Це не я їх уратувала от гвалту у Беларуси, тому що у мене підлітки, і то, що я назираю в Беларуси зараз, що навіть гэтые детки підпадають під і кримінальні артикули, їх сажають, і під гвалт, який відбувається в Беларуси. Ні, хоча мої діти були каталізатором того, як мені уратувати від площі, тому що я виїхала 7 жовтня, за день до початку президентських виборів, яких не існувало в Білорусі. І 8-го я була в Україні, і зараз я розумію, що це не я урятувала своїх дітей, а мої діти урятували мене від площі 9-10. Спасибо антикризисному центру «Белорусский дом» и белорусу с Украины за проплату еще недели проживания в хостеле. Дякуємо за допомогу. Живе Білорусь! Живе Беларусь! Живе! Колькі за дзень прыходзіцца рабіць званкоў, адправіць смс-ак. Як праходзіць знаёмства з новымі людзьмі? По-різному. Були моменти, коли по 15 годин я розмовляв по телефону в день. Буває взагалі, в день ти не зробиш жодного дзвінка. Ні, ну якби ти в будь-якому випадку там зідзвонюємося один з одним, вирішуємо питання або з волонтерами. Да? По запитах по-різному дуже. Я не можу сказати конкретно от скільки часу. Тому що я ж кажу, були моменти, коли по 15 годин, були моменти, коли не потрібно дзвонити, не потрібно нічого навіть перевіряти. Це для мене зараз вельми приємна річ, насамперед, коли ось вже півгоди пройшло, ти розумієш, що кожен чоловік, який звертається до тебе, по-перше, він не агресивний, він завжди чекає від тебе підтримку, він настроєний до тебе вельми добре, тому що він такий прибуває атмосфери, де він з абсолютного гвалту, абсурду, страху, болю виїжджає в Україну, де він більш-менш починає розуміти, що з ним можуть бути люди, які можуть просто по-сябровську підставити плечо і сказати, все, йдемо побач, не падай, ми тебе будемо тягнути, а потім ти почнеш знову ходити, бігати, радуватися життю, соннику. І ось наші розмови завжди вони починаються вельми добре, люди щиро розповідають свої історії, і завжди висвітити такий щирий контакт. І у нас шмат прикладів, насамперед, коли люди вже не з'являються, скажімо так, у рамках проєкту, ми не надаємо їм допомогу, а вони з'являються нашими волонтерами. У нас є наші волонтери за межою, так само в Польщі, які нам допомагають в Україні, наші люди, які зверталися з допомогою, і ось коли вони пройшли цей шлях, вони пропонували вже свою допомогу, як трошки розглядіти нас, і таким чином такі вельми добрі відносини. Є категорія людей, які, на жаль, поводять себе нам незрозуміло, тобто вони отримують допомогу і лічать це хоча даністю, чим просто ось нашим таким посилом. Ми волонтери, ми не отримуємо зарплатню, ми не отримуємо підтримку заміжних діаспор. Я завжди казала, мені легко знайти $1500 за день на біженців, і вельми складно знайти навіть $20 на там ніякі речі для себе. Я їх не шукаю, тому що ні я, ні волонтери антикризисного центру «Білоруський дом», ні керівники, які є, ні засновники
не атрымліваюць замежную дапамогу, мы не замаўляемся, таму тут мы свае адносіны будуем выключна вось на такім даверы адзін да аднаго, то бок мы для бежанцаў зробім усё магчымае без прыватнага інтарэсу, але і ад іх чакаем нейкай падзякі не прыватна для нас, а для тых людзей, які надавалі дапамогу. Я последний, кто видел его на свободе, я остался на свободе. И у меня начались неприятности. Меня 3 раза избили на улице за последние 2 месяца. Причем, называют по фамилии, объясняют, за что и почему. Скажите, калі ласка, ви увесь час працуєте з дыаспарамі дыстанцыйна, ці быў момант, калі ви з ким сустракаліся? Но з французької діаспори був запит. Ну, якби просто це було, скажімо так, потрібно для того, зустріч потрібна була для того, щоб просто познайомитися фізично. І ми зустрічалися з представником французької діаспори. 99,9% ми працюємо дистанційно, це наші ресурси, але нам пощастило. На початку студеня 2021 року в Україну приїжджав святар з Франції, який з нашої французької діаспори вельми добре знайомий. Його було на нас півгодини літерально, але гэтыя півгодини абсолютного натхнення. І гэта якраз був той вельми тяжкий час, коли у нас была складаная ситуация, мы попали у вельми такую, у нас была турбулентность шалёная, экономичная, потому что у нас не хапало грошей на хостелы, у нас был шалёный долг, потому что там пэўныя пытанні свои вырашалі, и после яго неяк проект, ён пачаў дышаць по-новаму, ён нас вельми натхніў, ён нас упэўніў у тым, што все будзе добра, што яны заўсёды будуць побач з намі, яны будуць нас падтрымліваць. Я просто зустрічався з ним як з білорусом, якому болить. І ми поділилися своїми приватними почуттями наконт французької діаспори. І він узмацнив наші відносини. Він ще хотів нас познайомити з представниками, скажімо так, української сторони цікавими деякими. Ну, не встигли ми тоді на зустріч, ну не суть. Французька діаспора, ось ми для їх родна суполка, і вони для нас родна суполка. Таким чином, ось през таке знайомство з святаром Антонієм ми з нашої французької діаспори, можна сказати, породнилися. Белорусский антикризисный центр «Белорусский дом». Большое вам спасибо. Я знаю, что там и французы, и ирландцы помогают. Огромное спасибо за подарки. Мы очень рады были получить, было очень приятно. Мишка, скажи спасибо. Спасибо. Добрый вечер, уважаемые наши волонтеры и те, кто помогает нам в этой трудной ситуации. Большое вам спасибо за вашу помощь, за вашу заботу о нас. Нам привезли вот такой вот большой набор продуктов, всего, что нам необходимо. Спасибо вам большое за это. Вот. Благодарим вас за все. Спасибо вам большое. Это правда. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Слава Украине! Живи Беларусь! Вам дапамагаюць не толькі фінансаваннем, а таксама і рэчамі, і ежай. Я ведаю, што шмат людзям вы дапамаглі адзеннем, абуткам, бо такіх шмат выпадкаў, што людзі ўцякаюць, з'язджаюць з Беларусі, ну, у чым былі адзетыя. Так, одяг і взуття, так. Це на самих початках ще, коли дуже сильно потрібно було, його майже не було звідки брати. А потім Ірландія і Франція навезли багато чого, що потрібно тепер розподіляти. Так, гэта ўсё ідзе з-за того, што обшукі, які адбываюцца ў Беларусі, яны носяць рандомны характар. Ну, вядома, ніхто не будзе папераджаць, што будзе обшук. Яны прыходзяць або забіраюць людзей, як гэта было з Сергеем Спарышом, напрыклад.
Нібито супрацоўнікі ЖЭСу позвонили у дзвер, адчынила яго матуля, яна атрымала удар у твар, і за супрацоўнікамі ЖЭСа зайшлі невядомыя людзі і выкралі Сергея літаральна з хаты. Такіх выпадкаў, на жаль, у Беларусі вельмі шмат, і мы ведаем шмат такіх выпадкаў, калі людзі проста пасля першага обшуку або ведаючы, што ёсць пагроза, што да іх могуць прыйсці або сацыяльная апека, або нейкія людзі у невядомай вопраткі, якая без адзнак адрознення. Яны проста хапаюць дзяцей, і вось што пад рукамі. У нас ёсць смешныя выпадкі, калі замест, напрыклад, фену жанчына хапала ўцюг, везла яго ў Украіну. Там замест фену яна хапала 3 халаты, то бок чалавек у гэты час ён не можа зразумець, што вось ён жа не збіраецца, ён бяжыць. Їжі, оплати хостелів, по суті, не ми платимо, ми агрегуємо цю інформацію, обробляємо, перевіряємо і вже виставляємо просто рахунки діаспорам. А вони вже займаються оплатою, щоб не брати гроші в руки. Це класний момент. По-перше, це класно в плані довірливих відносин один між одним. А по-друге, це виключає можливість маніпуляцій і спрощує, скажімо так, документообіг. Я приватно приїхала, у мене була одна сукеня у торбі. Трошки ще речі у дітей, тому що я більше концентрувала увагу на їх. І ось все те, що ми поспіли зібрати, у Києві у мене було 2 дітей, і торба з їх речами, і моя одна сукеня, ну і те, що на мені. Тому, коли ми запросили допомогу для цих людей, ми почали отримувати. З Ірландії нам прийшло 500 кг вопратки і харчування у тим ліку. Французька діаспора більш за тонну, літерально за 1,5 місяці вони забезпечили нас на всі сезони обутком, вопраткою, харчуванням, подарунками. Ми ж тут самі працюємо на волонтерських засадах. Ми не отримуємо за це гроші, там щось таке. Просто болить, тому і робимо. Я хочу выразить благодарность антикризисному центру «Белорусский дом» за то, что в тяжелой и, можно сказать, критической для меня ситуации они оперативно откликнулись и пришли на помощь, оплатив мое проживание в хостеле. Сейчас я могу сказать, что у меня все нормально, я в безопасности, у меня есть крыша над головой, но на тот момент действительно положение было безвыходным, поэтому я искренне благодарен за предоставленную помощь. Як ви лічыце, колькі вам яшчэ прыйдзецца дапамагаць беларусам? І ці не стаміліся вы? Мы не можем сказать, что мы стомились, мы не хотим, нам не подобается, мы не задоволены. Мы выключили гэтыя пазіцыі з самого пачатку проекту. Калі мы взяли на себе гэты груз, гэта мы павінны дапамагаць людям. Мы не забавязаны, але павінны, тому што мы взяли гэтую ношу на себе, мы яе цягнем. Колькі неабходна будзе, столькі мы будзем дапамагаць. Адзінае, што мы зараз настолькі пашырылі сваё поле дзеяльнасці, што у нас наше атачэнне вельмі ўзрасло. Я заўсёды кажу, я нават не ведала, што у мяне такая вялікая беларуская сям'я. І вось разам мы ўжо пачынаем ствараць нейкія праекты, якія дапамагаюць сацыялізавацца, адаптавацца. І нават, мабыць, такія глобальныя праекты, якія потым будуць уплываць на якасць жыцця беларусаў. І вось на ўзроўні дыяспар, калі мы дамаўляемся паміж сабой, якім чынам мы будзем ўсё гэта надаваць, гэта наткняе вельмі, і вось гэта наткненне мы надаем беларусам, яны павінны быць упэўненыя, і мы заклікаем да гэтага. Мы вас ніколі не бросім, мы вас ніколі не пакінем, мы не скажам, што справа беларусы гэта справа Беларусі. Справа Беларусі гэта справа беларусаў усіх, якія знаходзяцца і ў Беларусі, і за мяжой. Беларусы у Беларусі змагаюцца ізнутры, беларусы за межа 24/7 вядуць барацьбу на ўсіх узроўнях. Мы каардынуем, мы дапамагаем не толькі бежанцам. Гэта экранацыя нейкіх суполак у Беларусі, людзей, якія пастраждалі, дзетак тых, хто пастраждаў. Таму гэта усеагульная сплачонасць вакол Беларусі зараз, на мой прыватны погляд, мы сутыкнуліся ўпершыню
з такою концентрацією світлої уваги в Білорусі. Це вельми важливо. Одрадилася нарешті, не народилася, а одрадилася білоруська нація, яка несе відповідальність не виключно за себе приватно, але і за того, хто знаходиться поруч з тобою. Ему написала, что мы ведем борьбу, и все недорого. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя. Заўсёды вельмі цяжка, тому што сам Майдан, ён вельмі б'е холадам, ён прабівае просто. Тут, калі ідзеш па інстытуцкай, просто адчуваеш увесь той жах і увесь той боль, якой адбываўся тут. І вось гэтыя загінутыя, гэта, напэўна, наша адпавядальнасць за тыя падзеі, якія адбыліся тут у 2014 годзе, і каб у Беларусі не з'явілася такой алеі, мы павінны зрабіць усё магчымае, каб улада сышла больш-менш мірна. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде? Вы не допускаете, что зараз будет новая хваля беженцев? Репресії посилилися в Білорусі? Те, що підсилюються репресії, це не означає, що буде нова хвиля. Тому що Україну використовують в основному для трансферу в інші країни. Тобто або в Польщу, або в Литву, тому що тут можна отримати візу просто. Ці могли би подумати, коли, що вам прийдеться допомагати людям з іншої країни? Ну, звісно, чим би і ні. У нас вже 7 років іде війна, і було і так зрозуміло, що з сусідніх країн, скажімо так, люди постсовка, да, будуть страждати від дій агресора. Ці думали ви, що колись прийдеться вам особисто рятувати білорусів? Про що ви марили перед виборами? Перед выборами я казала, что 9 жнивня, приблизно 12 ночи, я человек не пьющий, не уживающий, а я не уживаю, але я подниму бокал шампанского, потому что мы переможем диктатуру. Да, 7 жнивня я не думала, что будет такая ситуация. И нават 9-10 жнивня, когда мы вели просто круглые сутки стромы, мы были упевнены в тот час, что белорусских сил хопить для того, как припинить той гвалт 26-годовий, який був в Білорусі. Нам хопить сил. Сили есть. Не хапило опыту. Опыт был у той опозиції, яка у кількості 300, 400, 500 чоловік, 5 тисяч виходила на площадь Гетуль. Яны організовані. До виборів, на жаль, вся эта оппозиция, свядомая оппозиция, яку ми закликали обороняти, тому що яны були простими промінчиками на шляху, які вели по гэтому тоннелю до свету. На жаль, до 9 жнивня у Білорусі амаль не засталося усіх тих лідерів опозиції, які би підняли стяги до гори і сказали вперед. У Білорусі почали створатися нові організатори, нові лідери. І для того, щоб вони почали поміж собою комунікувати і координуватися, потрібен час. Я вірю в білорусів, тому що вони роблять все правильно.
яны знаёмяцца паміж сабой, яны пачынаюць давяраць адзін аднаму. Таму мы зараз бачым плошчу, не выключна плошчу Каліновскага ў Менску, а пратэсная плошча, гэта вся Беларусь. Кожны куточак, кожны дваровы чат, кожны раённы чат. Гэта людзі, якія нанова за 26 год пазнаюць адзін аднаго. Ім проста патрэбен час, а мы ім патрэбны для таго, каб падтрымаць і сказаць, што мы побач. І ў нас няма тэрміну, якой бы казаў, што вось у гэты час мы ад вас адмаўляемся. Мы будзем з імі побач, мы беларусы, мы будзем побач з імі, з беларусамі, роўна столькі, колькі нам неабходна. Я зараз слава Україні. А що це було? Донат. В Україні мене знають більше, ніж в Білорусі, мені здається. Так, до тебе подошли люди? Да, до меня подошел мой подписчик, он меня познал, я чула, что он сказал, гэта ідзе моя Хелен Мінская. Ось, и он подошел, я ведаю, хто гэта насамрэч. Ось, мы сустрэліся тут, калі збіраюцца люди на падтрымку Стерненка. Ось, ну прыемна, да, вось так падтрымліваюць не блогераў. Гэта дзеткам, дарэчы, не мне. Так что дети в прямом эфире показывают, что вот то, что мне поклали в кишеньку, это для вас. Як ви думаєте, колькі лёсаў было паломана за гэты час? Ну, загалом по всій Білорусі це десятки тисяч, там більше 30 тисяч репресованих. Так? А через нас десь вже людей 500-600 пройшло, напевно. Щоб такі прям жорстокі історії, ну прям капець, це ну під сотню десь. Праз вас, праз ваші руки, праз ваші вочі пройшло шмат людей, шмат гісторый, шмат кейсаў. Я заўсёды супраць лічбаў, таму што мы людзей лічым не статыстычна, а вось тымі гісторыямі, якія прапускаюцца праз нас. Для кожнага чалавека гэта яго асабістая гісторыя. А для нас мы вось такія сасуды, якія гэтыя гісторыі збіраюць, і час ад часу ад той палітры жаху, якой акумулюецца ў табе, розум ён проста адмаўляецца разумець, што в людзях можа быць толькі жорсткасці. Мы адмаўляемся уверыць у тыя фатаграфіі, якія нам скідваюць людзі. То бок час ад часу я беру просто телефон, мне скидываюць фатаграфіі, я его кладу, і мне неабходна вось некаторы час просто пасядзець, пасадзіць гэта ў сябе, і потым ад чалавека толькі спытаць, як у яго справы, як ён сябе пачувае. Гэта вось першае пытанне, якія мы задаем заўсёды. І на сённяшні дзень тысячы і тысячы зламаных людей фізічна і сотні тысяч з псіхалагічнымі траўмамі. Я дакладна магу сказаць, што зараз беларусаў, якія сочаць за гэтай беларускай гісторыяй, абсалютна аб'ектыўна і адэкватна ацэньваючых сітуацыю ў Беларусі амаль няма. Мы ўсе прайшлі боль, страх, слёзы, бессонныя ночы, кашмары і ўсё тое, што не дае спакою. І зараз няма спакою. Таму што нібыта ты ўжо ў вольнай краіне, ты робіш тое, што хочаш, ты займаешся справай вельмі карыснай, якаснай, але заўсёды ў галаве трымаеш, што там засталіся людзі. Кожны твой крок, кожнае твоё слово, кожны твой погляд, яны там могуць успрымацца неправільна, і ты можаш нашкодзіць, сам таго не разумеючы, людзям, якія там правам не адбаронены. У Беларусі абсалютны дэфолт правовы. І тут пастаянна неабходна балансаваць паміж той інфармацыяй, якую ты можаш надаваць, і паміж той інфармацыяй, якую ты хаваеш да лепшых часоў. У нас були люди, які з
такими серйозними кримінальними справами за свою діяльність. Але вони переслідувані. Тому по лічбах, так, гэтых гісторый шмат. Насамрэч мы можам іх палічыць. Але усе гэтыя гісторыі збіраюцца ў асобную папку для таго, каб калі будзе адбывацца міжнародны суд, мы маглі даказаць невіннасць гэтых людзей, па-першае, і даказаць, што яны дзейсна былі пад рэпрэсіямі, і абараніць іх правы, і павярнуць у Беларусь права. Як ви лічыце, ваша справа тільки громадянська чи політична? Звісно, політика. В будь-якому випадку. Ну, тобто, сама діяльність організації, вона не політична, але це все стосується великої кількості людей. А те, що стосується більше, ніж одної людини, це вже політика. Падчас, калі мне прапанавалі в Україні запачаткаваць гэты праект, і мы абмяркоўвалі, у якім фармаце мы яго будзем рабіць, у якой канцэпцыі, я адразу падзяліла сябе на грамадскага дзеяча і чалавека, якой займаецца палітычнай дзейнасцю, і ў гэтым пытанні яны абсалютна не пераклікаюцца. Народная грамада не заснавала антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом», як і антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом» не з'яўляецца з майго боку папулярызацыяй той суполкі, якая папулярызуе народную грамаду. Просто атрымалася так, што я сімбіоз дзвюх лепшых каманд, адной в Беларусі, а другой в Україні. Бачимо на своєму рівні, також захищаємо інтереси України, тому що якщо в Білорусі відбудеться поглинання Білорусі Рашкою, ми отримаємо ще один великий фронт. Тим не менш, тим паче, вірніше, на волні цих протестів всяких, да, почастішали випадки, коли білоруси почали їхати воювати проти нас під впливом пропаганди на Донбас. У нас були такі дані. Але білоруси їхали і їдуть воювати так само і за Україну. Само собою. Є батальйони, які воювали. Я ж маю на увазі саме у тих от ябатіх, імперців, які ми там ворогам нашим, типу вони ж вважають Україну ворогом, що Україна намагається змістити таргана. Ну, у них же ж така ідея, тому що Лукашенко постійно робить заяви певного толку і науськує їх на Україні. Ну, але шмат хто їхав постріляти і заробити грошей. Раніше так, зараз не знаю. Там не такі зараз великі гроші, наскільки нам відомо. Можливо, із-за того, що економічна ситуація в Білорусі дуже погана. Вони зараз і за ті гроші готові воювати, їхати. Можливо. До зими 2020 року, ну, на початок зими, да, багато їхало просто заробляти, да, і вони ж там і сідали навіть в Білорусі за найманство. Але зараз же і ідеологічні з'явилися ідеологічні психи, які їдуть, тому що вважають, що українці їхні вороги і намагаються зруйнувати режим в Білорусі. Что вы можете сказать про гэты 2021 год? Ці ёсць у вас якія прогнози? Складно сказати. З цієї інформації, яка у мене є, на мій погляд, критичної маси не набереться в 2021 році в Білорусі, тому що велика кількість активу пересаджена, велика кількість репресована, велика кількість виїхала. Тому критичну масу буде набрати дуже важко. Що боротьба розпочалася в Білорусі, це правильно. Адже низка цих народів, які вже виборола свою свободу, яка виборює і яка починає боротися, вона повинна була там раніше наступити, у інших продовжуватися, а у вас вона повинна була початися. І це природньо. Прикро, що раніше це не почалося. Адже
звільнитися від оков, отого постсовка та нинішнього тиску Луки, ви просто зобов'язані. Це буде перший крок, і ви вже його зробили оцими своїми переможними виходами. Адже для Менську, для 2-мільйонного города, наскільки я розумію, виходити по 200-300 тисяч – це вже велика подія. Тому я би вважав вам об'єднуватися. Так непросто. Лука репресивний свій весь апарат робить жорстоким і примушує вас згортати цю боротьбу. І ми знаємо, що на морі хвилі бувають різні, але буває 9-й вал, 9-та хвиля. Так от я вам бажаю, щоб наступила 9-та хвиля і ви знесли оцей режим. Сил вам, браття, сябри наші дорогі. А ми, українці, чим зможемо, вам допоможемо. Ну, мої прогнози дуже прості. Я оптиміст, і я вважаю, що Білорусь і Україна – це вільні панства, які будуть рухатися разом, пліч-опліч у європейську спільноту. Що для цього потрібно? Для цього потрібна боротьба. І, як казав наш Кобзар, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тому, друзі, живе Білорусь і слава Україні! Коли почнуться економічні проблеми, великі економічні проблеми в Білорусі, та частина населення, яка просто сиділа і тупо споглядала на це, вона задумається нарешті. І, можливо, тоді, через бунти голодні, м'яко кажучи, да? Почнуть прокидатися і дивитися на ті події, які відбуваються в Білорусі під іншим кутом, і будуть розуміти, що потрібно щось міняти. Це не просто так все відбувається. Подивимось. Дуже велика кількість інтелігенції і розумних людей з Білорусі було просто витіснено або фізично знищено. Я ніколи не вон. Немагчыма спрагназаваць, у якой дзень можа загінуць чалавек. Ён можа загінуць. Мабыць, у гэтую хвіліну ў Беларусі адбываецца нешта такое, што мы не планавалі. Таму я прапаную не прагназаваць, а канцэнтраваць увагу і ўсіма сіламі надаваць дапамогу як можаш. Можаш пералічыць кошты, пералічы кошты. Можаш напісаць ліст, напішы ліст. Можаш дапамагчы вопраткай, дапамажы вопраткай. Неабходна некаму лекі купіць, купі лекі. Відродження нації, відродження мови, відродження історії. Білоруси зможуть зрозуміти, що вони гонорові. І почати бути знову білорусами. Розна дапамога, але дапамога. І максимальна мобілізація і сваіх сіл, і людей, яких ти ведаєш. І увесь погляд зараз повинен бути накерований на Білорусь, на допомогу, на ратування, на організацію. І всіма силами, якими можеш, допомагай. Саме дрэннае, што зараз для Беларусі можна зрабіць, гэта сказаць, я паназіраю. Гэта здрада Беларусі. Нельга назіраць. Неабходна працаваць 24/7, без обеду, без выходу. Зараз ёсць магчымасць сказаць некалькі слоў дыаспорам, якія вам дапамагаюць. Французам нашим велике вітання. Да. Ви, в принципі, по суті, тягнете проєкт. Ну, і, звісно, і канадській діаспорі, яка допомагає в багатьох питаннях. І Ірландії, які реагують постійно на всі запити. Ну, по суті, не було б діаспор, не допомагали б, і не було б наших підписників, які також допомагають. І білорусів, які в Україні, і не тільки білорусів, українців в Україні, які підтримують. Не було б ніякої допомоги. Тому що, в принципі, на волонтерах, на волонтерських плечах це все і тримається. Це ж не ми, були моменти, коли ми свої гроші використовували, але тим не менш одна людина, дві людини не можуть це тягнути вічно. Тому велике вітання, дякуємо. Коли я приїхала в Україну, я сказала, коли у нас тримається урятувати життя хоча б одного білоруса, ми вже зробили велику справу.
Зараз гэта жыццё вялікай колькасці людзей, якія маюць магчымасць за поўнай упэўненасцю, што яны не вярнуцца дадому і будаваць прыгожую Беларусь, таму што яны сутыкнуліся з той падтрымкай, якая ім была неабходная. Мы ад іх гэта чуем. Таму я шчыра дзякую нашым дыяспарам за межы. Гэта не выключна дыяспары, якія з намі супрацоўнічаюць. Гэта ўся тая згуртованая суполка беларусаў, якая кожны дзень ладзіць акцыі, кожны дзень разгартае ў бычабасцях і нагадвае, што ў нас ёсць нацыянальная ідэнтыфікацыя, у нас ёсць свая прыватная гісторыя, у нас ёсць нацыянальныя адзнакі, песні, танцы. Яны кожны дзень паказваюць Беларусь у поле зору ўсёй сусветнай суполкі. Мы на першых палосах ужо паўгады ўсіх ЗМІ свету. Я лічу, што гэта самае неабходнае, што мы маглі зрабіць для Беларусі. Таму кожнаму беларусу за межы, кожнаму беларусу, якой выйшаў у Беларусі, я шчыра дзякую за тое, што вы верыце ў маю краіну і робіце ўсё магчымае, каб мы павярнуліся да верхавенства права і будавалі новую прыгожую сінявокую, якая будзе належаць ужо нашым беларусам, нашим дзеткам, дзе будуць пахаваныя нашыя бацькі на сваёй радзіме. Україна – це краще, що є в моєму житті. Я народилась тут, я її донечка, тому, мамо, дякую. Українці – це моя сім'я. Я ніколи не відмовлялася від свого походження. Я ніколи не соромилася ані української мови, ані української землі. Тому Україна, я завжди кажу, серцем я у Білорусі, а душею в Україні. Живе Білорусь, слава Україні! Слава Україні! І живе Білорусь! Сотні допомог. Сотні замовлених і проплачених місць у хостелі. Десятки і десятки допомог з харчуванням. Сотні допомог з абутком, з вопраткою, психологічна допомога, юридична, підтримка. Це все дякуючи білоруським діаспорам і простим білорусам, які допомагають антикризисному центру. Я сам став свідком гэтай допомоги. Був час, коли я вимушений був звернутися до антикризисного центру, і мені допомогли. Тяжко переоценить все, что зробили белорусы и антикризисный центр для Беларусі. І тому, глядячи на все гэта, я скажу, что мы обов'язково переможем, бо мы разом. Слава Україні! Живе Беларусь!